Це саме одна з частин лікарні, де зарезервовано 100 місць для перебування у випадку переповнення інфекційної лікарні ковідовських хворих. Що це означає? Це відділення гастроентерології та ревматології, які мають прямий перехід до відділення реанімації та анестезіології. В ці відділення ми можемо забезпечити окремий вхід з вулиці, там, де не будуть пересікатися хворі з іншими нашими пацієнтами. Так розповідає про підготовку Хмельницької міської лікарні до прийому хворих на COVID-19 її директор Валерій Гарбузюк. Каже, в закладі зареєстровано 174 місця на випадок, якщо сюди почнуть поступати пацієнти з коронавірусною інфекцією. Станом на сьогодні в міській лікарні є 7 апаратів штучної вентиляції легень, 6 з яких високого класу – це гамільтони закордонного виробництва. Всі в бойовій готовності 100%. Чому? Тому що буквально на днях ми провели повне ТО на суму 200 тисяч гривень цих всіх апаратів, підготували їх для інтенсивної роботи. В такому режимі, як зараз працює лікарня, нам їх вистачає. У нас зайнятих зараз на даний момент є 3. Виконуючий обов'язки медичного директора Хмельницької міської лікарні Михайло Соболь каже, апарат штучної вентиляції допомагає лікарям відслідковувати все на місці. Страждаю функцію дихання, хворі переводяться на штучну вентиляцію легень. Іде інтубація трахеї, це робить анестезіологи. Раніше ми хворі звідси переводили реанімаційне відділення, зараз потреби придання цього апарату переводити немає. Хворі знаходяться тут і відслідковується все. Начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач розповідає, апарати штучного дихання у Хмельницькому є у закладах стаціонарного типу. У нас зараз в місті в наявності робочих 40 апаратів ШВЛ. В основному це заклади стаціонарного типу, це міська лікарня, міська дитяча лікарня, інфекційна лікарня, перинатальний центр. Зараз у нас з міського бюджету виділені кошти, і ми плануємо придбати ще 10 апаратів ШВЛ. Ці апарати будуть коштувати близько 7,5 мільйонів гривень. Окрім апаратів ШВЛ, в обласному центрі на Хмельниччині є ще 36 апаратів штучної вентиляції легень у лікарнях інших населених пунктів, каже начальник відділу лікувально-профілактичної допомоги Департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА Аліна Костенко. На жаль, на сьогодні в області у нас є тільки 6 апаратів високого класу. Це є 2 в інфекційній лікарні, в Шепетівці, і в Ізяславській ЦРЛ, і Калико-Старо-Константинівській ЦРЛ. Всіх інших закладах це апарати середнього класу. За словами Аліни Костенко, згідно табель оснащення лікарень, загалом в області має бути 127 апаратів штучного дихання. Акцент буде робитися на 10 опорних лікарень, які передбачені нашим планом перепрофілювання при лікуванні в ковід. До складу членів обласного штабу по боротьбі з коронавірусною інфекцією входить старший ординатор відділення анестезіології інтенсивної терапії Хмельницької обласної лікарні Костянтин Карньов. Додає, 36 наявних апаратів наразі для Хмельниччини достатньо. Зараз ідуть закупки по базовим лікарням. Я знаю, що закупає апаратуру Старокостянтинів, закупає апаратуру Ізяслав. Це теж апарати середнього високого класу. Вентилювати їми можна. Якщо підсумовувати кількість апаратів в області, то продовжену вентиляцію для хворих, в тому числі і з COVID-19, можна застосувати приблизно біля 40 апаратів. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.